Слава Ісусу Христу! Маємо подарований Богом час. І хотів би з вами відкрити Івана, 20 розділ, з 24 по 31 вірш. А Хома, один з 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знаку відсвяченого я не побачу, і пальця свого не вкладу до відсвяченої рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірую». За вісім же день знову удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посеред них, та й проказав: «Мир вам». Потім же каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій», — промовляє до нього Ісус, — «тому вірував ти, що побачив мене? Блаженні, що не бачили і увірували. Багато ж і інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оці не записані. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і що віруючи, життя мали в ім'я Його». Не знаю, чи у вас так траплялося в житті, що до вас зверталися не по імені вашому. Мені потрапляв один комедійний відеоролик, і там дівчина в хлопця питає: «Як мене звати?» І він там її називає різними писливими словами, і вона в кінці кінців каже: «То як мене звати?» І він за цією мішурою всього того, що там в ейфорії і багато різних їй підбирав писливих слів, забув, як її звати. І так само буває в нашому житті, що ми можемо зустріти людину, побачити її, і якісь перші враження вона про себе формує, і ми можемо на неї почепити якийсь там ярличок. Що там, наприклад, прийшла дівчина в гарній там сукні, там, ой, показушниця, і багато може бути всякого різного. У мене одного разу поламався автомобіль, і мені кажуть, що заїдь в те село, там тобі поладять. Я кажу: «Добре, а як я знайду ту людину?» Каже: «Скажи, де живе брехун?» Каже: «І тобі покажуть, де тобі можуть поладити автомобіль». І таки думаєш собі: ну, як я буду їхати ще з таким прізвиськом, ну, не прізвище, а така кличка, такий ярличок на цій людині. І ця людина є віруюча. І начепили так на нього такий ярлик. І ми так само, буває, можемо чіпляти ту чи інакшу кличку або ярлик на того чи іншого, нашого брата чи сестру. І можуть до нас підійти люди і спитати: «Що ти думаєш про того брата?» Або про ту сестру. І відразу такий: хопа, а в мене вже є для цієї людини ярличок. І людина, не спілкуючись навіть з цією людиною, вже формує свою думку про неї. Вже формує свою думку про неї. Хоч насправді та людина може бути абсолютно інакшою, абсолютно іншою, але вже на неї щось почеплено. І інколи навіть проходять роки, і наша перша думка про людей, вона змінюється. Наприклад, я спочатку був однієї думки про Андрія Дежнюка. Потім я з ним більше став спілкуватися або пересікатися в служінні. Моя думка помінялася про нього, напевно, в разів 100. Але, можливо, я комусь ненароком щось про Федоровича сказав, і в них ця думка лишилася. Вони більше не мають ніякого дотику до нього, але вони думають про нього так, як я думав на початку. Хоч насправді пройшли роки, і моя думка про нього абсолютно змінилася. І що сказано про Хому? На нього вже повісений ярличок. Який він? Що він невіруючий. Що він невіруючий. І будь-кому не скажи, який Хома. Всі скажуть: ну, невіруючий. І вже почіплений ярличок. А єдине, що відрізняло його від учнів, це елементарно, що його не було з ними. І знаєте, коли в Біблії є пробіли,
Не знаю, як з вашою фантазією, але інколи буває, що ти щось починаєш додумувати. От чому Хоми не було з ними, не було з учнями? Що можна придумати? Картоплю копав там, не знаю, або, можливо, жнива були, або ще щось. Можна, або навіть елементарно, можливо, його учні відправили в магазин, бо вони вже довший час перебували замкнені, вони, можливо, проголодалися, і його просто відправили в магазин по їжу. Його просто не було з ними. І сказати, що в них було більше віри, я думаю, що ні. Ми можемо зараз проаналізувати перечень історій, які підтверджують те, що учні не мали більше віри, ніж мав Хома. Жінки з самого ранку поспішають до гробу, приходять і ангели їм звіщають, що Ісус воскрес. Вони прибігають до учнів і кажуть, Ісус воскрес, його немає в гробі. Нам про це сказали ангели. І вони такі, алілуя, він живий. І повірили відразу. Ні, абсолютно ні. Двоє із них відразу, не віруючи словам жінок, біжуть, щоб перевірити. Прибігають, жінки не збрехали. То правда, там пусто. З'явилося більше віри? Ні. Двоє із них беруть і йдуть в Емаус. І їм зустрічається Ісус по дорозі і розповідає їм з самого початку все, що відбувалося. Потім і відкриваються очі за вечерю. Вони повертаються і знову кажуть учням, що нам по дорозі зустрівся Ісус. Але ми були стримані, ми його не розпізнали. Але він живий. Добавилося їм віри? Ні. Являється вже їм Ісус. Двері замкнені, все замкнене. Сам Ісус являється їм. Багато в них з'явилося віри. Вони злякалися, думали, що це дух. Вони не повірили. А в результаті невіруючий хто? Хома. В результаті невіруючий Хома. І не написано, що хоча свого часу Ісус назвав їх маловірними, але чомусь у нас немає, які учні Ісуса Христа? Маловірні. У нас же ж немає такого стереотипу про учнів. Хоча і сам Ісус їх такими назвав. Маловірні. Але ми знаємо, що і такий стереотип, ярличок у нас на Хомі. Єдине, що відрізняло Хому від учнів, це те, що його в той момент просто не було з ними. Івана, 20 розділ, 25 вірш. Інші ж учні сказали йому, ми бачили Господа, а він відказав їм, коли на руках його знаку відсвяченого я не побачу, і пальця свого не вкладу до відсвяченої рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірую. Ми так само хочемо в своєму житті побачити явну присутність Божу. Що він робить ось так, що він діє ось так, по-другому, по-третьому, по-інакшому. Ми хочемо його відчувати, бачити. Але інколи ми, буває, не отримуємо. І можна було також задати питання, Хома, невже ти не бачив, як Ісус уздоровляє? Як Ісус воскрешає? Невже тобі мало було чут, що ти не віриш? І що тобі потрібно просто побачити? І цікавим є те, що інколи Ісус відкривається не тоді, коли щось робить, а тоді, коли не робив. Відома всім історія з Лазарем. Посилає Марфа і Марія по Ісуса і каже, прийди, уздорови, бо захворів. Тому що вони знають, що Ісус що робить? Може зціляти. Вже повішений на Ісуса ярличок. Що він може уздоровляти. Він цілитель. І приходить певний час, Ісус приходить, а вони кажуть, що вже в гробі. Вже все.
Вони знали, що він може уздоровити, а Лазар вже помер, вже все. І так само біля гробу там шепталися люди, натовп шептався і каже, той, хто відкрив очі сліпому, невже не міг прийти і уздоровити, щоб Лазар жив? І якби Ісус прийшов раніше, да, він уздоровив би. Але тоді вони б не побачили б воскресшого Лазара. Тоді вони не побачили б воскресшого Лазара. Вони могли думати, що він не уздоровив все, все втрачено. Він більше нічого не зможе зробити. Але він є той, хто панує. Він є той, хто над усім. І він хотів їм відкритися ще по-новому. Здавалось би, що все ти не зробив, ти міг зробити, ти не зробив. Але насправді Ісус хотів показати, що він може значно більше. І так само ті, хто йшли до Емаусу, вони були з розбитими певними сподіваннями і надіями. Ми думали, що це той, хто має визволити Ізраїля. Ми думали, а він цього не зробив. Але насправді він є більший, ніж той, хто визволить тільки Ізраїль. Він визволив тебе і мене від рабства гріха. Повертаємось до Хоми. Він бачив Ісуса, той, хто може зцілити, уздоровити, підняти каліку. Він бачив, що Ісус помер. Але він ще не бачив воскреслого Ісуса Христа. І він хотів його побачити. І коли це відбулося, він сказав, Господь мій і Бог мій. Один з коментаторів навіть підкреслив, що це найбільше проголошення віри в Євангелії. З уст невіруючого проголошення найбільше віри. І Господь його називає не невіруючим, а віруючим. Коли приходить Ісус, він може змінити твоє ім'я. Люди про тебе можуть казати одне, друге, третє, десяте, але коли приходить Ісус, він змінює. Він змінює. Господь мій і Бог мій. Як важливо, щоб кожен із нас, він укріплявся в вірі. Перед нами сьогодні спомин. І диявол, він може закидати багато сумнівів. І він той, хто один із перших хоче начепити різноманітні ярлики. Ти недостойний, ти негідний. Ти не вартий його любові. І багато чого він може навіювати сьогодні кожному із нас. Для того, щоб відділити від спільності з тілом Христовим. Для того, щоб відмежувати тебе від тіла Христового. Для того, щоб ти сумнівався. Можливо, хтось сидить навіть і каже, о, справді, я як Хома, я невіруючий. Ісус Хому назвав віруючим. Тому нехай сьогодні не буде сумніву в кожного із нас, що Спаситель, він віддав своє життя за кожного із нас, щоб ми сьогодні, сидячи тут, у нас не було сумніву. Але щоб ми вірили в те, що він віддав своє життя за кожного із нас, що ми цінні є для нього, що ми важливі є для нього. І те, що світ може чіпляти на нас, Ісус Христос це все розбиває своєю силою, своєю благодаттю, своєю милістю. Тому нехай Господь кожного із нас благословить в цей ранок бути впевненими в тому, що ми є діти Божі, що ми є відкуплені Його святою кров'ю, що Він любить тебе і мене. І зараз хотів би, щоб ми піднялись і мали молитву вдячності, що Він звершив за кожного із нас. А також, хто, можливо, сумнівається, то в цій молитві, щоб Бог вас укріпив і зміцнив у вірі.